Крім того, на березневу сесію у нас ще вноситься проект. Це результат нашої роботи з німецьким містом-партнером, містом Мангайм. Можу сказати, що в Україні це такий, скажімо так, унікальний приклад, тому що більшість партнерських стосунків з німецькими містами були засновані там в 90-х роках минулого століття. Дуже мало, скажімо, партнерських стосунків сьогодні між німецькими містами, українськими містами мають нову історію, і в тому числі це наші стосунки з містом Мангайм. Ми спільно з Кишиневом працюємо в цій трійці, і за підтримки німецького уряду будемо реалізовувати один проект. Він погоджений зараз. Треба приймати далі відповідні рішення. Це по влаштуванню громадського простору на мікрорайоні Калічанка, вулиця Білоруська, 22. Там німецька сторона забезпечує нам грант 35 тисяч євро, і з нашого боку має бути співфінансування 24 тисячі євро. Велика земельна ділянка всередині житлового масиву, де буде створено публічний простір з озелененням, вуличними меблями, розвагами і дозвіллям для дітей, для людей похилого віку тощо. Коротко в мене все. Будь ласка.